Зураба Ласанія, український медіаменеджер грузинського походження, генеральний директор національної телекомпанії України за освітою. Інженер-будівельник робочий шлях розпочинав із харківського метрополітену. Має неабиякий талант у графіці та живописі. Деякі його творчі роботи зараз зберігаються у галереях та приватних колекціях заходу. Після не дуже вдалих спроб знайти себе у бізнесі Зураб Аласані розпочинає роботу у змі. Спочатку пробував себе на студії Телемак, де випускав авторську програму Телебачення сьогодні Аласані хоче наповнити телевізійний контент новим глибоким змістом, не популістичними програмами. Аласані припускає, що українське суспільне телебачення може повністю запрацювати лише за 4-5 років. Втім, наразі зберігається ймовірність, що на цьому шляху незалежному мовнику перешкоджатимуть представники в. gwady